Ірина Слюнько наносить жиру. Удар у відповідь. Русаленка XL показала, що приносить їй мільйони. Комусь потрібно мати худі ноги, щоб якийсь шейх запросив в Дубаї, а комусь можна мати і такі ноги. І вперше в нашій програмі Діма прибрав всі мої коментарі задля вашого екстазу. Вообще, максимально странні коменти, но я розумію, що це вообще не про мене. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс». Поїхали! Єлена Філонова. 1 мільйон читачів. Cooperation My Closest Backup Account схудла на 20 кілограмів. А тепер треба в біо писати, скільки схуд? Я не буду нічого писати, можна? Ви помічали, що люди... Що вона цикнула, господи. Люди. Ви помічали, що люди в своєму житті в більшому ступені бояться такого страху, як... Що вони кричать? C'est pas très joli. Мадам, мерсі! Pas très chic. Що? Що це? Колготи? Люди в своїй більшості бояться такого страху, як іти з відірваними панчохами по тротуару. Що? Ото я лузер! Як це взагалі можливо? Як це можливо? Як це можливо? Дівчата, поясніть мені, що за фокуси? Це для мене приблизно як дістати голуба з рукава. Як це? Це колготи. Я розумію, що може щось вони там якось розійшлись, вони надто ненадійно виглядають, як на мене. Але що там сталося? Лена збиралась! Я би так сильно не тягнув, бо невідомо, що там може випасти далі. Може, матка. А ви казали, Монджаро цей безпечний. Дивіться, людина розслаюється вже. Колготка! Ёб твою мать! Тихо! Що вона через піську пролізла? Колготка! Я думаю, що вони всі від мене хочуть. А я й думаю, колготка за мною плететься. Позор. Ой. Ні, цікаво. Я не знаю, вона це навмисно робить, чи це випадково? Це випадково. Поки не забула. У Франції кажуть ібу, швець, це сова по-нашому. Я єдине, що знаю з французькою, знаю 2 слова. Мерде. Це коли у тебе щось випало зі штанини. Це типу лайно. І лешат. Це котик. Котик. Лешат. Лешат. Я їм кажу, коли ви у Франції постійно кажете «сова», я думаю про сову. Як у нас сова, а у них ібу. Короче, все поняли, да? Я просто, чтобы не забыть на французском, как это будет. Голова кругом. Ну шо? И да, я буду вас провоцировать. Дівчата, сьогодні ввечері даю консультацію по схудненню. Як ви просите? Як ви просите? Це коли ти не задоволений якістю просіння? Як ви просите? Увечері. Увечері. Так, це можливо якийсь заклад французький. Вечір. Директ
повний ваших компліментів. Дякую вам. Термінова консультація 2500 гривень. Може хтось хоче, я не знаю, до вечора похудіти. Не термінова 1500. Та мені ж на наступний тиждень. Хто готовий, пишіть сюди. Єлена Єфілонова Б'юті. Вона вже створила, що бренд Єфілонова Б'юті, а Єфілонова Аглі. Це в минулому. Фу, туди не пишіть, там вже ніхто не відповідає. Сьогодні є віконця, кому не терпить. Я би написав, до речі. Після схуднення втратила пружність і не боюсь це показати та про це розповісти. Допомогти тим, хто так само прагне досягти своєї ідеальності. Дімка каже, я не бачив, чесно, ці відео, хоча вже хочу подивитись, але приберіть на всяк випадок їжу. Сьогодні, нарешті, поділюсь одним зі своїх контактів та секретів. Як підтягнути шкіру та зробити сіднички пружними. Ляха-муха. Наскільки я розумію, цей препарат, який Лена приймала, він спалює жир, чи що він там спалює. Ну, коротше, звісно, що м'язів він не додає. Якщо вийде ще нова версія, яка тебе ще й підкачує, оце було б круто. Я не знаю, я чекаю на нові. А так, да. А що вона хоче розказати секрет, як додати пружність сідничкам? Типу, щось, що вона і сама не знає? Шановні, з приводу цих консультацій, якщо ви наважились вже приймати ці, як на мене, не досить зрозумілі речовини, то краще поспілкуватись з лікарем, а ще краще не з одним. Те, що в неї так сталося, це ми ще не бачимо кінцевий результат, розумієте? І ніхто не бачить. І навіть якщо в неї і з'явились якісь проблеми, то, звісно, вона про це не буде говорити. Можливо, запущені якісь процеси, які там через рік будуть незворотні, і буде вже пізно. Тому не радимо вам брати ці консультації. Якщо вже наважились на такий крок, то краще поговорити з лікарем і не з одним. Так, ну що ж, побажаємо Олениним сідничкам набути пружності і дивимось сторіс далі. Шановні, травень – місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Саме тому ми підготували для вас рубрику Red Flag, в якій розкажемо, як протидіяти психологічним нападам. Отже, почнемо з найпоширенішого – з маніпуляції. Якщо ваша половинка регулярно викликає у вас почуття провини, ну, наприклад, каже вам «Я для тебе все, а ти мене не любиш», і не думайте виправдовуватись. Краще м'яко запитайте «Чому ти вважаєш, що я тебе не люблю?» Замість закритої образи ви отримаєте діалог. А далі справа техніки. Тепер про газлайтинг. Це досить неприємний спосіб спілкування, коли людина принижує ваші розумові здібності чи здобутки. Наприклад, ви з дитинства займаєтесь тенісом, не гуляли, не досипали, досі не знаєте, які на смак сигарети та алкоголь. І ось нарешті ви виграєте чемпіонат України. А людина вам каже, та тобі пощастило, просто сильних суперників не було. Женіть таку людину геть. Можна ще й ракеткою дати по горбу. Я вам цього не казав. І останнє на сьогодні – пасивна агресія. Інколи люди можуть викинути щось бридке у ваш бік. Наприклад, «Да ти ще той матусин синочок». А потім, щоб захистити себе, одразу додають «Не ображайся, я ж просто пожартував». Ображатись і правда не варто. Просто попередьте, що з вами так жартувати не треба. Скажіть спокійно і прямо, що вам це не подобається. Таким чином ви позначите власні кордони. А щоб інтуїтивно розпізнавати редфлеги та навчитися майстерно їх уникати чи затикати у флагшток, я раджу завантажити застосунок Mindly. Це найбільша платформа сертифікованих та ретельно підібраних психологів. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тестування. Так, застосунок видасть список психологів за вашим унікальним запитом та потрібним бюджетом. А за промокодом DURNEV5 буде знижка 10% на першу консультацію. Завантажуйте прямо зараз, бо люди в терапії – величезний green flag.
Ірина Слюнько! Ірина Слюнько, 65,6 тисяч читачів. Ірина Слюнько. Учасниця різних ТВ-шоу. Худну з кожного понеділка. Україна понад усе. Оце молодець. Я просто дивлюсь на нижню половину так, і не розумію, звідки в моїй спальні скрита камера. От точно не брала термінову консультацію у Ленки. Ну що ти хочеш від Іри? Щоб що? Історія з хеппі-ендом. Хеппі-ендом? Дівчатки, буду готувати зараз собі обід. О, яка футболка гарна. Моя улюблена гречка на обід, крівітулечки, салат з редискою огірочком. Це вона масу набирає. На обід в мене буде моя любима гречечка. Просто обожнюю гречку. Трішечки залишилось, в мене там ще в холодильнику є гречка, але вона з маслом. А з маслом я не їм. Ну що, ребят, пройшло 3 місяця мого худнення. Почала я худнути 11.01, зараз у нас вже 11.03. З 11.01 до 11.03 2 місяці. І зараз ми подивимося, як я влазю в ці джинси. Ви просто гляньте. Ну, ще, звісно, є над чим працювати. Клас, молодець. Молодець, я не знаю, ми не сильно спілкуємося з Іриною, хоч і знайомі вже досить давно. Я її пам'ятаю як людину, яка полюбляє побалувати себе спиртними напоями. І ви знаєте, що схуднення не мечиться зі спиртним. Тому, якщо це не підмінні джинси, якщо це справжній результат, тим паче за 2 місяці, ну клас, молодець. У нас 2 таких різних світи. Одна людина робить собі уколи, інша людина правильно харчується. Більш здоровий підхід саме демонструє, як не дивно, Ірина Слюнько. Ніколи не думав, що це скажу. Боже, ви просто гляньте. Влетіла. Ребят, і дуже багато запитань. Іра, як ти схудла? Ті кажуть, що я оцей азентик той колола. Ні, друзі, я не колола той азентик. Це просто правильне харчування. Я 5 місяців не вживаю взагалі алкоголь. О, бачите, молодець. Ну, можна випити камбучу. І це все правильне харчування. Яблука, гречечка, варена курка і, звісно ж, спорт. Чому я не п'ю? Бо я взяла аскезу. І бачите, як я схудла. Тому, дівчатки, якщо ви хочете схуднути, у вас все вийде. Молодець, Ірина, молодець. От коли молодець, то тоді молодець. І не за 2500 поради, а бачите, безкоштовно і терміново досить. Беремо яблучко, варену курку і поїхали. Мені аж захотілося. Як ти думаєш, я ще встигну до літа? А у нас... Русалочка XL. 507 тисяч читачів. Русалонька XL. Огляди, вагітність, реклама. Позабронювала вона цей Domin Squatter. XL Русалочка Life у неї ще. Русалка XL, Cooperation XL. Вона ніяк не пов'язана з цим репером Alex Deluxe XL. Моя комбіта. Моя комбіта. Діана! А я зі своїми 68 кг соромлюсь виходити в коротких шортах. Дима, що на сьогодні за тема випуску, вибач? До літа всі готові. Всі готуємось до літа? Ти коли взагалі збираєшся вдягати штани? Ти бачила, що люди пишуть? Що мільйони набираються на твоїх ногах? Бачила? Ну, може, треба вдягтись, ноги приховати. Завдяки таким коментарям я приїхала сюди. Куди вона приїхала? В Дніпро? Я дивлюсь, наче набережна Дніпра. Дякую вам, коментатори. Дякую вам, що мої ноги набирають мільйони. А, вау, це що, Нью-Йорк? Дякую, завдяки вам, я в Дубаях. Хто мог подумати? Комусь потрібно мати худі ноги, щоб якийсь шейх запросив в Дубаї.
а комусь можна мати і такі ноги. Щоб приїхати в Дубаї. Що за котик морський, Діана? Котик морський. О! Не проти бути нещасною в Дубаях. Немає у неї щасливого життя, вона цим просто прикривається. Що ви на неї напали? Ну реально людина собі кайфує від свого тіла, ну видно ж. Не проти бути нещасною в Дубаях, поки ви щасливі в Жмеринці. Жмеринці, по-перше, нормально, по-друге, вона так сміється, наче вона назавжди туди переїхала. Так само повернеться назад туди, звідки вона виїхала. Від мене пішов чоловік і забрав сина. Влаштовує мене це? Ні. Буду я щось з цим робити? Так. Я хочу схуднути. Це, ні, серйозно, я ще такого не бачу. Що за підбірка взагалі? Реально всі худнуть. Я хочу схуднути. Він побачить, що я почала за собою слідкувати, що я схудла, повернеться до мене з синочком. Чоловік сказав, що якщо ти схуднеш, то я би не вівся на цю херню. Це чорт знає що. Якщо вам чоловік таке каже, він до... От зараз, бачите, 142 кілограми. Ти, ладно, серйозно? Та не може такого бути. 142 кілограми? Це ж, блін, на 10 кілограм навіть більше, ніж я. Та ні, ну як це 140? А вона висока може. Можемо зафіксувати наше до. Зафіксували до. Так, зафіксували до, що ми будемо тепер постійно за цим слідкувати. Діма, я дуже прошу, не треба. Ну що, нас зважені та щасливі тут. Я розумію, що може для цієї дівчини це додаткова мотивація, що вона виставляє все це на публіку для своїх підписників, щоб вони допомагали їй триматись. Але мені більше, якось здається, прикольніший підхід у Ірини Слюнько, яка просто собі тихенечко під'їдала гречку, камбучкою там це полірнула, і потім раз, і влізла в джинси, які ну ніяк не могли на ній зійтись. Ось. Прикольно. Ну, всі, блін, на цьому схудненні. А у нас? Шановні, знаєте, де зручно, швидко та вигідно оформлювати страховки? Звісно ж, у застосунку Hotline Finance. Автоцивілка для водіїв в Україні, зелена картка для водіїв за кордоном, туристична страховка та інші. Тут є все. А перевага сервісу в тому, що він зібрав пропозиції популярних страхових компаній, щоб ви змогли порівняти їх та вибрати оптимальну для себе. І саме оформлення займає максимум 5 хвилин. А з промокодом ДУРНІВ отримаєте знижку 10% на зелену картку на Hotline Finance. Страхування – це Hotline Finance. Just Queen – 774 тисячі читачів. Анастасія – блогер Київ. Теж я з питань співпраці писати сюди. Ты, блин, какое у меня обновление. Заволоскули. От, типу, кожен раз бачити Анастасію – це як пірнати на водохреща в воду. От ти наче вже пірнав колись, і ти, в принципі, знаєш, що на тебе очікує. Але кожен раз спирає оце повітря всередині, і тобі хочеться винирнути назад. Я хочу ще дивитись на русалочку і все. Улыбайся так. Так. Вау. Це навмисно зроблено? Уже месяц. Чуть-чуть. Бля, так. Короче, ну тут мне понял, не вот так тянет. Вот так. Можна зато секретну інформацію дуже зручно передавати. А то їм поговорим, наче вещатель. Я могу для видоса, знаешь, там сделать вот такую улыбочку, но когда нормально широко, будет так. А Верика видела трошки похуй. Короче, я теперь хожу на реабилитацию, потому что, ну,
Я тебе в телеге там скажу, чего это так, но потому что, ну, короче, оно должно было уже начать отпускать, но не отпускать нифига, и понятно, что надо теперь реабилитировать меня. Ну, короче, бля, да похуй. Хорошо. Та може і так, до речі. Ого, так. Та, ну, в принципі, я би і не помітив. Є на що дивитись. Не так давно я тут выставила, что меня трошечки перекосило. И что я услышала? Так тебе надо, это только начало, тебе все. Ну, короче, то, что я слышу всю свою жизнь. Привет. Как дела? Все отошло. Все отошло. А, все прям? Я знову не помітив. Мені здається, не все. Осталось только чуть-чуть. Ну и что мне сказать? Тут же нельзя ничего сказать, понимаешь? А я бы сказала. Но я мысленно. Хорошего дня, короче. Ні, ну насправді прикольно, що у нас є така Настя. І прикольно, що, знаєте, що вона отак. Було б сумно жити без таких людей. От сумно, бо всі були б, знаєте, більш-менш адекватні, стандартні, нормальні. Нам би довелось закрити програму. Ну, що б ми сказали? Сімбочка і як так презентувала нову пісню. І не дивлячись на розлучення, чи що? Ну, стоять вони співають. Шановні, саме час поставити закусінець догори цьому випуску, підписатись на канал та стати спонсором. До речі, на початку відео ви бачили спонсорів рівня «Кохать». Ми вас теж кохаємо, котики. Candy Superstar. 1,8 мільйони читачів. Candy Superstar. Номер 1 Forbes інфлюенсер України. Є такий рейтинг? Мої відео потрапили до книги рекордів. Планери My Happy Life всі продано. Candy Corporation My Happy Life Store. Так, ну що, ти готова? Емоції першої власниці планера. Знаєш, що таке план? Типу як запасник якийсь? Я вже не можу дочекати. Я обіцяла показати тобі перший. Та-дам! Я думаю, що зараз просто всі на світі користуються планерами. Ти береш прям, А от ти в свій планер запиши. Я зараз свій планер теж запишу. Блін, забув його сьогодні вдома. А як же ти будеш щось робити? У мене є і в офісі, на жаль, вони паперові, вони між собою не синхронізуються. Доведеться взяти з офісу, поїхати додому і переписати те, що я зараз запишу в нього. А потім не забути офісний повернути в офіс. А потім не забути, коли наступного разу буду їхати, взяти той, що з дому, і переписати з нього всі свої плани в офісний планер. Тому що вдома раптом у мене з'являться нові плани. Це якась хуйня. А якщо я пойду до батьків і забуду і офісний, і домашній, я візьму у мамин планер, впишу в нього свої плани, а потім вирву аркуш, або може сфоткаю на телефон і просто це в телефон буду записувати, який постійно зі мною. Планер? Я хочу ще додому провести телеграфну лінію, щоб можна було обмінюватись повідомленнями з іншими абонентами. Вау, тепер я буду тягати з собою 2-кілограмову книжку і ручку, яка може протікти прямо мені в сумку за штуку баксів. Боже, я не можу. Ай, мама. Вау! Планер! Так, це він. У мене в руках перший примірник мого планеру My Happy Life. Боже, який він гарний. Це одна із найгарніших речей, яку я бачу в своєму житті. Дуже красиво. Який він гарний. Він вийшов навіть краще, ніж я уявляла. А що його уявляти? Ти ж макет бачила, просто тобі ж скинули дизайнери. Там вже не так було? А ну-ка уявіть, а ми щось зробимо. А наповнення яке, боже, там стільки всього, я ще не хочу вам сильно все показувати, тому що продажів ще немає. Мені тільки кілька штук дали, а ваші ще друкуються.
Я створила цей планер саме для тебе. З ним твоя продуктивність завжди буде на хай левел. Дивіться, це книга. Ну, це книга. Книжка формату А5. Це ж А5? Ну, навіть не трохи більше вона, ніж А5. Бо вона така має товсті ці обкладинки. Жіноча сумка, клач. Ну, типу, якщо ти тільки ходиш на роботу з рюкзаком, ще можна туди закинути. Якщо у тебе звичайна там жіноча сумка, я не знаю, просто має бути ця сумка і ще планер у тебе в руках рожевий. Але там є і подарунки, там 2 стікер-паки. І листівка з автографом Кенді. Дуже красива листівка, до речі. І там і вайбові чек-листи на тебе очікують. І віш-листи. Вайбові? Ну, просто весь вайб на чек-листи пішов. Віш-листи вже звичайні, без вайбу. Багато мотивашок. Вір в себе. У тебе все вийде. Корисні челенджі, трекери звичок. Ну там може, знаєш, ти маєш вести якусь звичку, наприклад, я знаю, не пердіти при всіх. І ти пишеш, 1 день не пержу при всіх, 2 дні трекаєш, типу. А потім, якщо прервалось, от як в Duolingo, знаєш, потім сова така. Ти вчора не здавав італійську мову мені. І ментальні практики на тебе очікують. Це не просто планер, це, я не знаю, все на світі одразу. І звичайна ціна, звичайно, от скільки років він продається, десятиліття. 1,5 була, зараз треба брати, бо 750 знижка. Мені от цікаво, планер, взагалі планер можна купити? Є планери в продажі. Планер серйозної людини, от 629 гривень є. I have a plan планер. До речі, отак він виглядає. Такі ці платні огляди. Ну, давайте хоч платний подивимось. Кенді Суперстар. Очікування у мене були великі, але один мінус я таки знайшла. Розкажу в кінці відео. А поки давайте поглянемо, що в ньому. Тут є переписка а-ля Candy Superstar, в якій вже, ну це ж книга, поняв? Це не інтерактивна якась. І там її повідомлення вже написані, ти маєш вписати свої, щоб між вами утворилась переписка. Вона пише: до речі, поділись своїми цілями на найближчий час. Якщо у тебе їх немає, зараз якраз чудова нагода поставити їх перед собою. Мої цілі – 2 мільйони підписників на цьому каналі. Кенді відповідає: вірю, що у тебе обов'язково все вийде. А знаєш, насправді ж будь-яка ціль – це просто результат твоїх дій. І якщо ти розумієш, які регулярні дії тобі потрібно виконувати, щоб дійти до певної мети, це вже чудовий початок. Пропоную вже зараз скласти план дій для виконання твоїх цілей. Покажу на своєму прикладі. Перше. Кожного дня роблю крутий контент. 2. Блог росте, равно ростуть доходи. 3. Ростуть доходи, равно подорожую, купую все, про що мрію. 4. Все описане наповнює та заряджає мене, равно живу яскраве та щасливе життя. А можна я просто перепишу? Все це можна просто списати. Я все життя списував. В ньому такого особливого. Це лише перша сторінка, а я вже в шоці. Тут можна поспілкуватись з Кенді та отримати Бачиш, вона вже в шоці. Я сам 850 гривень можна вернути? мотивації від неї. Сторінка плану на день настільки продумана, що мені... Так, що тут з приводу продуманих? Є список справ, є ідеї та думки, є підсумок дня, який починається з словами «Сьогодні я молодець, бо…» Є водний баланс. З кожною випитою склянкою води замалюй 1 крапельку. Є щоденник вдячності. Дякую цьому дню за... І є оцінка дня, і там 3 емоції. Ну що ж, я так розумію, це якийсь просто дитячий прикол, ні? Навряд чи доросла людина буде цим займатися. Тепер не потрібна купа різних блокнотів, а все буде в одному... Вау, дуже зручно. Я так з цими блокнотами. Дем. Один для водного балансу. Да, один для водного балансу. Це вау, який крутий огляд, сказала Кенді Суперстар в коментарях. Розвод дітей. Коментар набрав 3000 лайків. Так вони стоять 1500. За таку ціну я сама все нарисую. Повний розвод, як анкету у школі. Просто хто це купувати питання. Дітям, може бути їм прикольно, я не знаю. Насправді нічого поганого в тому, щоб, знаєш, якось організувати
себе через таку штуку немає. Єдине, що я абсолютно впевнений, що існує якісь електронні... Тобто ти спочатку зайобуєш батьків, купіть мені смартфон, він такий зручний, я буду там і фоткати, і домашнє завдання робити, англійську мову вчити, а потім купіть мені ще блокнот від Candy Superstar. Марі Гутак. 897 тисяч підписників. Мар'яна Дирів. Перший раз буквально зустрічаю дівчину, яка без проблем взяла б моє прізвище. Так. Всім привіт! День, який запам'ятається вам надовго. Сьогодні ви будете вирішувати, що б ви хотіли. Я хочу оці календарики. І сьогодні той день, коли я буду здійснювати ваші мрії. У мене в руках 15 тисяч доларів. Реальних. Можете самі подивитися. Сьогодні ми їх будемо тратити на те, що ви захочете. Те, що ви собі виберете. Нарешті, я хочу. А я не знаю, я зараз зрозумів, нічого не хочу. А ти що хочеш? Не знаю, мікрохвильовку би взяв. Я хочу Дімки мікрохвильовку подарувати. Можна? Це недорого, одного папірця цього вистачить. Це буде потужно. Поїхали. Я хочу, щоб ви собі ще накрутили підписників на ці гроші. Так і буде? Починаємо з вашого улюбленого магазину. І тут ви собі будете вибирати. І перший магазин. Ідемо, куди ми будемо тратити гроші вам на подарки. Айфончики. Що хочете, що мрієте? Що? Я щось не бачу там жодної мікрохвильовки. Ні. Є годинник. Треба годинник? Знаєш, що я хочу по-справжньому? Я хочу планер від Candy Superstar. І консультацію від Філонової. Можна мені це? Воно потягне, реально на $50 все разом. І все, що мені Лена порадить, я запишу цей вводний баланс, оце все. Я вирішила сьогодні вас здивувати. Що відбувається, Діма? І взяти не один, І не 2. не 2, І не 3. не 3, а цілих 8 16. 8, народ. І все вам. Уявляєте? 8 айфонів на 15 штук баксів? Ні, це ще не. А це ще не все. Синій. Офігезний. І ось такий рожевий. Я обираю рожевий колір. Дім, задоволений? Може, вона б собі шубу якусь би купила іншу. Щоб усе це пішло вам. Просто коліжанство з тими колегами, що у мене, та й усе. Ви все розумієте, все знаєте. Тому хай щастить. Давайте ще раз про це поговоримо. Звідки беруться ці подарунки і ці гроші? Є компанії, які організовують ці гівевеї. Що відбувається? Ця компанія звертається до цієї блогерки і каже, давайте проведемо вам гівевей. Вони за певну комісію відряджають своїх менеджерів, скажімо, з продажу, які пишуть іншим потенційним людям, які могли б бути зацікавлені в тому, щоб взяти участь в цьому гівевеї. Як взяти участь як спонсор, отримати частину аудиторії цієї блогерки. Це щось коштує, 30 тисяч, я не знаю, 50 тисяч гривень. Мені безліч разів писали, після того, як я всіх перебанив, вони перестали писати. Це відбувається, от скільки існує Інстаграм, стільки це відбувається, просто роками. Зараз вже якось ефективніше Інстаграм бореться з цими гівевеями, можливо, і в спам закидує ці повідомлення від менеджерів, і ось бачите, вона і не каже це слово, гівевей, і вона всі там айфони ось сердечками поприкривала, щоб знову ж таки, робот не зрозумів, що відбувається, і не забанив, не викинув цю сторіс. Коротше, Інстаграм намагається, але не до кінця це працює. Ось. І ці люди, вони дають 30, 40, 50 тисяч гривень. Частину забирає ця агенція, яка проводить, організовує це все. Частину забирає ця блогерка. І потім вона використовує просто свою аудиторію, яку примушує підписуватись на тих, хто заплатив за це. Що я вам пропоную, якщо ви частина цієї аудиторії? Робіть це, підписуйтесь.
Значить, підписуйтесь туди, приймайте участь у розіграші, а потім, як тільки розіграш закінчиться, відписуйтесь і на цих людей, які заплатили за це, ще вішайте скаргу. Що відбудеться в результаті? Люди, які заплатили за те, щоб використати вас, їх сторінки просто потраплять в тіньові бани, вони будуть ще в значно гіршому стані, ніж були до участі в цьому розіграші. Вони зрозуміють, що вони потрапили в халепу. Їм доведеться закрити сторінки і відкрити їх заново, набирати заново вже чесним чином підписників. Вони будуть про це розповідати всім іншим своїм колегам, які там, ну це зазвичай якісь магазини, там якісь просто шахраї, які там щось накручують і так далі. До речі, можна, якщо він ще триває, можна подивитись, хто зараз бере участь, на кого пропонує ця блогерка підписатись. І піде молва по ринку, що, ну, в принципі, гівевеї, вони тільки все псують, що люди ці моментально відписуються і ніякої користі немає. 40 тисяч гривень викинули, сторінку викинули, ніякої користі немає. А ви натомість отримаєте шанс, ну, отримати один з цих призів, якщо ця блогерка, вона чесно буде робити розіграш. Що інколи, ну, бували такі, я думаю, це не секрет, бували такі випадки, коли з'ясовували, що ці там подарунки отримують там друзі чи знайомі там тих, хто організовує цей розіграш. Ось і все. Тому, якщо раніше я вам радив не робити цього, то тепер я вам раджу робити це, але з маленьким приколом. Ось. Давайте подивимось, на кого ж пропонує нам підписатися. Ну, ось аптека «Бажаємо здоров'я», наприклад, хоче накрутити своїх підписників. Я думаю, буде прикольно керівництву цієї аптеки дізнатись, куди викинули гроші їх СММники. Після того, як їх сторінка опиниться в тіньовому бані. Серійний підприємець, будь ласка, 16 років, 21 проєкт, експерт металообробці, блогер, монетизує Інстаграм. Падав, вставав, вчу качати Інстаграм. Ну, доведеться йому, мені здається, після цього випадку вчитись заново. Так це працює, розумієте? Вона, ну, Оксана Школа заплатила за участь в цьому, ну, щоб їй перелили цю аудиторію, а потім вона буде цій новій аудиторії продавати рекламу казино. Отак воно і, так це і вся ця схема і працює. Тому, якщо ви їх кинете, буде дуже круто. Не вони вас кинуть, а ви їх кинете. Хай щастить, подивимось, чим це закінчиться. А у нас Стася Макеєва, мама з вогником, 1,3 мільйони читачів. Тут про велике і красиве кохання. Блогер року по версії журналу «Фокус». Блогер року по версії журналу «Фокус». Вау! А вона щось не зазначила тут, може і вона зрозуміла, що це не означає. Жопний контент важливіше залишити в біо, ніж блогер року по версії журналу «Фокус». Ребятки, я, конечно же, уже все протестила, все попробовала, но я не могла удержаться. И вот посмотрите, 15 штук, оп, к себе в карманчик, и классно. Горилла — это просто что-то невероятное, сайт охренительный. Це реклама казино, я правильно розумію? Не знаю, може рекламує сайт з африканськими тваринами. Там можна подивитися і на жирафа, на горілу, макаки. Цікаво дізнатись про навколишній світ. Все так стильно сделано, ну просто невероятно. Они сейчас считаются одними из самых лучших на рынке, чтобы вы понимали. Це дно і сором, її люди пишуть, її підписники, прямо в цей момент на цьому відео, да. И вы уже знаете, что я просто обожаю Sweet Bonanza, захожу только в Sweet Bonanza. Реально, только в Sweet Bonanza, вот реально, потому что с ними можно потом себя очень хорошо порадовать. Вона розчервонілась. Мені здається, їй соромно це робити. Чи їй дуже мало просто платять, я не знаю, вона розрахувалась за 2 коктейлі і така, треба ще вішати рекламу, ще вечеря попереду. Чтобы вы понимали, прошел только час, и я уже получаю такие сообщения. Просто посмотрите, что мне написала девочка. Дін овца. Хватит нас наебать. Ты кидаешь всех. Просто посмотрите, что мне написала девочка.
что у нее уже 10К, даже больше, уже у нее в кармашке. А, просто не хочу казати, скільки саме. Ну, це 10, може, навіть і більше. Вот так вот. Я же говорила, что я вам плохого не посоветую. Так что поздравляю. Який жах, це Шановні, ну як це взагалі можливо? Чому ви дозволяєте це з собою робити? Я безумно рада, что кто-то тоже смог, так же, как и я. Це блогер року по версії журналу Focus. Якоїсь... Якщо чесно, я думав, що після такої поширеної суспільної думки з приводу того, що не можна зараз, що не можна цим займатися, не можна рекламувати казино. І ще, розумієте, просто реклама казино рознь. Оце те, що вона робить, те, що робить Оксана Школа, що вона робить, це відвертий. Просто, зайдіть, просто, ой, 10-очка вже упала. Це просто вона використовує свою аудиторію. Це дуже погано. Бо реклама, в самій рекламі нічого такого поганого немає. Те, чим займаються блогери, і ми чим займаємось, ми виробляємо контент і продаємо всередині цього контенту рекламу. І ми зацікавлені в тому, щоб наш контент робити якісніше, цікавіше, залучати нових глядачів і щоб у нас стабільно продавалась реклама. Реклама – це якби невід'ємна частина нашої роботи. Але от така реклама, де ти даєш наче пораду, якусь таку, ой, типу, як ділишся, вона така, наче як прихована. Оце свинство. І якщо ви даєте себе цим блогерам, ви не поважаєте себе в першу чергу. Але я бачу, що на трансляції навіть у нас у цьому відео люди прямо в цей момент писали, що це дно, і це прикольно. Молодці. А у нас... Сніжана Бабкіна, 197 тисяч читачів. Духовний наставник, який змінює життя. Зцілення через потужні практики. Я не знаю, що вона там може зцілити, але раптом у вас щось таке дуже важливе. Ні в якому разі не звертайтесь не те, що до Сніжани Бабкіна, не до кого. Ідіть, робіть дослідження в лікарні і звертайтесь до якихось класних лікарів. Все інше... І навіть до Сергія Бабкіна? А до Сергія Бабкіна абсолютно не треба. Друзі, щойно записали вдвох для вас нову неймовірну практику. Це вже виволожуєш. Це інше? В новий місяць, який стартує вже завтра, тема перезавантаження. Щоденне особисте перезавантаження. Детокс від стресу, від болі, від образ, від будь-яких негативних програм. Практика просто огонь. Як тобі? Друзі, це новий рівень. Це ті самі слова, які були вже. Можна якесь перезавантаження зробити вже цієї підводки? Це новий рівень. Ми, блядь, що, Супер Маріо? Можна на тому самому рівні залишатись весь час? Це новий рівень, абсолютно. Ого, він підтягнув так англійську. Я дуже раджу всім від серця, від душі. Будь ласка. Клас. Що, будь ласка, купіть це? Будь ласка. Давайте доєднуйтесь до нас. Завтра вже починаємо. Давайте так. Я не бачив ці практики, і я в цьому не експерт. Але, як на мене, якщо Сніжана Бабкіна раптом якимось чином зі своїм чоловіком Сергієм Бабкіним, знаєте, зазирнули під капот Всесвіту і знайшли там щось, якесь золото, якісь алмази, якісь коштовності, які ніхто до цього не помічав. І витягнули це і тримають це в своїх руках, як вони зараз про це говорять. Я думаю, розумно було б 2-3 рази, 2-3 практики, якщо їх там вже десятки, якщо не сказати сотні, 2-3 з них просто дати всім людям, щоб їм трошки легше стало, щоб вони перезавантажились від образ і від всього на світі такого поганого, що насправді існує. Зараз нам всім важко жити. Ви знаєте, з якими проблемами стикаються люди, наші люди. І було б здорово, було б фантастично, якби крапельку, якусь частку цього золота надати людям безкоштовно, щоб ми перезавантажились всі разом, надихнулись і вже просвітленими очима
дивились на сторінку Сніжани Бабкіної разом з Сергієм і йшли за ними, як за нашими провідниками, і казали б: Господи, дякую тобі, Боже, що не спослав нам цих людей. Ви справді робите наше життя краще. Візьміть наші гроші. Нащо нам взагалі гроші? Гроші вам потрібні. Ви ж, може, не так просвітлились, як ми. До речі, нащо їм гроші, що вони такі просвітлені? Що вони з ними роблять? Якщо ти вже такий просвітльоний, робиш практики, від образ, від всього, ну поїв собі там якоїсь гречки без масла, попив води і пішов посміхатись цьому світу. Для чого тобі гроші? Хочеш купити новий GLS? Нет времени на медитацию, у тебя всегда есть душ. Практична порада. Це Сніжана Бабкіна? А, ти на цьому рівні? Я поки залишився на тому рівні, де я ще не дуже її відрізняю. Ну, Медитативный душ. Все, что тебе нужно, ты можешь получить прямо сейчас. Обновление, очищение, вдохновение. так, Сергій однією рукою тримає камеру, а інша його рука де? Возбуждение. Что тебе нужно? Дай себе это прямо сейчас. Якщо Сніжана записувала відео, щоб ілюструвати людям, які не розуміють, що таке крінж, вийшло, я не знаю, якщо був би якийсь конкурс крінж року, де треба, ну це такий, знаєте, це заявка, це я б вже і не брав участь, може, бо це переплюнути буде важко. І знаєте, ну просто ще... Вони оце зі шкіри лізуть, ну, це мало хто купує. Видно, там 5 коментарів, 300 лайків, знаєте, ну, це такі показники звичайних собі сторінок. Просто якщо ти вчився в 3 школах, у тебе в свій час, то у тебе теж буде десь 300 лайків на сторінці. Це така звичайна цифра зараз для сучасних людей. Просто всі твої однокласники, плюс знайомі по паралелі, ось тобі по лайку поставили, будь ласка. Тобто, я не знаю, там, я не думаю, що кожен новий рівень прям хоч раз продається. Але вони не полишають спроб. Молодці, молодці, молодці. Молодці. От Сергій. От Сніжана, блін. Шановні, протягом останніх кількох випусків ми проводили збір на термобілизну для наших сил оборони. Ми розігрували ось таку чудову картину, яку підписав Кирило Олексійович Буданов. Шановні, доєднуйтесь до збору. І настав час підвести підсумки. І отже, загалом вдалося зібрати 850 тисяч гривень. І я вважаю, це непоганий результат, враховуючи те, як зараз важко йдуть збори. Я думаю, ви всі в курсі. Отже, ще раз дякуємо Олені Ліберті, художниці, яка намалювала таку чудову роботу, Кирилу Олексійовичу, який поставив свій підпис, та Максиму К, який виграє цю картину. Він задонатив 2000 гривень. Тож вітаємо, ми з вами зв'яжемось, очікуємо на ваші контактні дані і відправимо вам цю картину. Ще раз дякуємо всім, хто долучився. Марина Хмеловська. 113 тисяч читачів. Марина Хмельовська. Найвідоміший кармолог України. Був конкурс. Ну, цих ми ледь знаємо, це ще новички, а це так, найвідоміша. 15 років навчаю кармі простими словами. Це десь з 18 вона почала. Вирішує складні проблеми в різних сферах життя. Пиши в Директ стрибок та отримуй в подарунок майстер-клас. І от, до речі, закінчу історію з помічницею, дуже цікава. Вона почала у мене працювати, і у неї був діагноз безпліддя. Другий місяць, як вона працювала, до мене прийшли учні, я їм йогу проводила. І кажу, що ти тут бігаєш? А от коврик, давай йогою займайся. Ми працюємо в йозі постійно з наміром, ми формуємо намір, для чого ми, куди ми цю енергію, яку ми отримали в практиці, направляємо. І я ж не знала, яку мету вона ставила. Оці ці просвітлені люди, вони ламаються, знаєте, об ці ланцюжки з написом Dior. От просто це
оцей Dior, Gucci і Philip Plein – це для них скали, просто які неможливо пройти на цьому човні з вітрилами з написом «духовність». От просто їх жене першими грошима, отак розбиває нахуй об ці скали. Вона, ну, якщо ти пропагандуєш духовність, якщо якусь йогу, якісь наміри, це ж, розумієте, це робота з такими, ну, дуже тонкими речами. Ну, в який момент ти з цього виходиш, ідеш в магазин, купуєш собі Dior, щоб тут було на шиї написано. Не йдеш, не ставиш, я не знаю, не заносиш якийсь храм, не допомагаєш якимось людям, які цього потребують, я не знаю, не висаджуєш рослини, ну хто в що вірить. А йдеш, оце робиш. Ну це ж це як розписатись просто в своїй нікчемності. А потім ще мій чоловік прийшов з чашами, він цілитель. А, я думав, він кальянщик. Оце. Знаєш, це той рівень, коли, не витягуючи трубку отсюди, звідси дим випускаю просто. Ну, не гарчить. А потім ще мій чоловік прийшов з чашами, він цілитель і запускає енергію бажань через чаші, через свою методологію. А, ну я свій прикол, методологія. І ще він їм сеанс з чашами зробив. Проходить 2 місяці, Роксолана її звуть, вона підходить до мене і каже: Марина, я повинна тобі щось сказати, ти, мабуть, будеш сваритися. Кажу, чому? Каже, я вагітна. Так, я думаю, боже, де мені нову помічницю шукати? Ця сидить в цих сережках, як Ван Кліф, чи що, я плутаю, цей Cartier, Ван Кліф, напишіть. Це ж ця сережка, що Аня Трінчер загубила на балі. Сука, я думаю, чого вона однією стороною тільки сидить? Аня, інспектор дурнів, справу закрито. Так, я думаю, боже, де мені нову помічницю шукати? А вона не ворухнеться, щоб ніхто не побачив. З іншої сторони нічого немає. Бля. Ніхто не хоче працювати, ніхто не хоче йти на роботу. Всі хочуть методологію з чашами, розумієте? І як же ж тут без чуда? Ну як без чуда? Ну як довести, що ти чогось вартий, що тобі варто хоч 100 баксів якихось скинути? От, будь ласка, Сніжана Бабкіна, Сергій, вчіться у людей. Що ви сидите в своєму коврику, блін? Треба розповідати, що після минулої практики людина двійню завагітніла і купила собі новий Мерседес. Бо це ж, блін, ну і далі вже переходимо на новий рівень. А у нас... От цю багатійку я обожнюю. Татінг Кейт. 41,9 тисяч читачів. Катя Якимчук. 1 021 000. Надійний експерт в грошах. Надійний експерт в грошах. Мої учні мають 1000 баксів в місяць з нуля. Почни з розбору по даті народження. А він же платний, як з нуля почати? Дурнєв, який день ламає голову, звідки в мене гроші. Я в цей момент за 2 тижні заробила більше 500 тисяч гривень навіть без відкритих продаж. Ви знаєте, я згодний, Татінг Кейт, вам повірити. Будь ласка, декларацію про доходи надайте, ми її опублікуємо. Це буде вам реклама, ви такої реклами в житті не бачили. Опублікуємо вашу декларацію, ось, така-то, така-то, задекларувала дохід 500 тисяч гривень. Хай за рік, не треба за 2 тижні, за рік давайте. Що за рік, це не так вже і багато. Ні, не за рік, давайте за 2 тижні. Забавно мені кожен раз дивитися всякі відео розоблачень на мене. І там, де люди завжди говорять: ні, ну якщо це все правда, то це взагалі заєбана красотка. Спасибо, мої дорогі. Це все правда. Блін, у вас 500к, можна праску собі взяти вже, блін, якусь... А ще стосовно цього хотіла продовжити. Те, що, по-перше, подивіться взагалі, наскільки багато обезцінення транслює людина. Що типу, що ха-ха-ха, будеш вчити, як там заробляти мільйони на тому, коротше, курс по тому, як заробити мільйони, і на цьому ти заробиш мільйони. Ну, типа, окей. А нічого тот факт, що... Окей. Да, це теж одна із стратегій. Ну, це не робиться тоді, коли ти, ні кола, ні двора не маєш. Така пішла всіх обучати. Ні. Щоб ви розуміли, я взагалі перше навчання запустила по магазинах тільки тоді, коли я вже сама на магазах заробила більше 1 мільйона.
Ну, очевидно, що мені є чим поділитися. Очевидно. Так що, взагалі, максимально странні коменти. Ну, я розумію, що це взагалі не про мене. Це просто про обезцінення, в якому людина живе сама по відношенню до себе. Блять, ну уяви, я не знаю, Гаррі Карагоцький на бізнес-форумі. Ні, ну взагалі максимально странні коменти, звісно. Ну, я як тільки після 1 мільйона почав людей вчити. І так само, да, я пишаюся тим, що я можу навчати людей. Ні, це вчитель, це пророк, це лідер. Тому що для мене це величезна, як воно, пешен, моя велика страсть. А те, що мені надзвичайно сильно подобається. Дивіться, загальна порада всім, хто вчить, як заробляти мільйони, і всім, хто хоче вони вчитись. Всі доходи, такі великі, такі величезні доходи, мають бути задекларовані. Тобто приходите до цього вчителя і кажете, покажіть мені вашу податкову декларацію. Все, якщо там це задекларовано, ну все, людина реально заробляє. Ви, зараз є відомі українські бізнесмени, є відомі українські мільйонери, які там потрапляють в Forbes і так далі. Ну, вони там власники якихось холдингів, фабрик, заводів, пароходів. Ну, не виникає питання, що вони от такі багаті. І я думаю, що може вони і не все декларують, бо там, звісно, шахраїв теж вистачає, але не може такого бути, що людина ось така відомий якийсь багатій, а в нього там в декларації 0. Ну точно там щось є. Принаймні якась там нерухомість чи ще щось, якийсь там парк автівок. І я навіть в дитинстві, коли я представляла, ким я буду працювати, то я там могла, наприклад, посадити ігрушки, їм там щось розказувати. Поэтому отак от. Поэтому отак от. Так вона з дитинства. У неї вже 10 років досвід. Блін, ігрушки не визникали. Багато хто з них зараз мільйони рахує. Сиділи собі мовчки. Сиди і слухай. Робимо акцент на тому, що навіть коли ви просто, не знаю, получаєте Оскар, допустим, да? Оце я відчуваю, зараз будуть такі аргументи, що припхнуть мене до стінки і я не відверчусь. Ну, условно. От є людина, яка получає Оскар. Так, поїхали. Джим Керрі. Є людина, яка там дуже класно випустила пісню. Майкл Джексон. Є людина, яка там, не знаю, придумала якісь, не знаю, якісь лікарство від хвороби. По-любому будуть люди, які такі, а це точно правда? А це точно правда, що ти зіграв в фільмі, якому кіноакадемія присудила Оскар? А це точно правда, що у твого кліпа 89 мільйонів переглядів? Так? Тобто, якщо навіть в факті хтось сумнівається, то не дивно, що люди запихують у вас свої ж сумніви відносно того, що ще не произошло. Тому що тут... Де? Тут. Це президент Польщі? Тому що тут можна сказати, я тобі казала. Ні. Маєте завжди вертати собі відповідальність. Це все серйозно, Діма. Це просто краще відео. Дуже дякую. Це фантастично. Я буду його передивлятись. Я навіть, вибачте мене за мої коментарі, розумієте? От зараз оце відео, воно настільки прекрасне. Це як, от я зі своїми коментарями наче взяв щось величне, щось, від чого не можна відірвати очі і вуха, і лізу зі своїми бридкими коментарями. Просто хочеться це в тиші насолодитись кожним словом. Це справжній скарб, тож вперше в нашій програмі ми ставимо відео ще раз без жодних коментарів. Насолоджуйтесь. Забавно мені кожен раз дивитися всякі відео розоблачень на мене. І там, де люди завжди говорять, якщо це все правда, то це взагалі заєбана красотка. Спасибо, мої дорогі. Це все правда. А ще стосовно цього хотіла продовжити. Те, що, по-перше, подивіться взагалі, наскільки багато обезцінення транслює людина. Що ха-ха-ха, будеш вчити, як там заробляти мільйони на тому, курс по тому, як заробити мільйони, і на цьому ти заробиш мільйони. Окей, да, це теж одна із стратегій, але це не робиться тоді, коли ти, не кола, не двора,
не маєш? Така пішла всіх обучати. Ні. Щоб ви розуміли, я взагалі перше навчання запустила по магазинах тільки тоді, коли я вже сама на магазах заробила більше 1 мільйона. Ну, очевидно, що мені є чим поділитися. Очевидно. Так що, взагалі, максимально странні коменти. Ну, я розумію, що це взагалі не про мене. Це просто про обезцінення, в якому людина живе сама по відношенню до себе. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. Як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусіння догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Але бажано, щоб там було 11 слів. Знову поміняли. Цього тижня футболки за коментар отримують ось ці люди. А найрозумніші підвищують свої шанси, бо займаються і творчістю, і репостять відео з нашого випуску, і підписуються на канал. Мають втричі більше шансів. Вітаємо! Вітаємо! А тут у нас Ваня Долар 2. 81,9 тисяч читачів. І Ваня Долар. Основу на 250к знесли. Бля, бізнесмен страшний. Заробив вчора $1500, а тепер дивимося сюди. Отако. Ляпс, бля. Я в таку роботу, Ваня. Ну і он. Ні-ні-ні, побарахтаємось ще. Чувак, ти що? Шорти собі купити не можу. Невеличка дирочка, майже нові. Дивіться, просто от я загуглив його футболку. Ну, тобто він каже, що він так багато заробляє, але зараз так смішно порвались шорти. Коротше, а так, в принципі, все в нього супер. Ну, футболка от у нього за 450 гривень. Немало. Це немало, так. Ну, я нічого не маю проти футболок за 450 гривень. Я просто до того, що якщо людина, в принципі, в день заробляє $1500, згадався старий мем, коли, типу, Криптан каже своїй дівчині: «О, я сьогодні заробив $1500». Вона така: «То виходить $45 000 на місяць?» Ні. Отако воно бабки заробляються, вкладаються кудись, а от таке діло, як носки, труси, щось таке пішло, воно на другий план відходить. В мене, народ, дивіться, як в мене красивенько виглядає комп. В комп я бабки вкладую, я там вічно щось оновлюю, щось докупляю і так далі. Тепер як виглядаю я? Порвані шорти, стара потягана розтягнута футболка. Та й таке, я в комп вкладую більше бабок, ніж в себе. Так що, народ, якщо ви на вулиці бачите якусь таку людину, старому, пошарпаному, порваному, вдягнуту, це не значить, що в неї немає бабок, це значить, що в неї просто може бути вдома. Бабки всі уходять в комп. Вони такі дорогі, ці компи? Я щось давно їх не купував. Молодіж, наше навчання по крипті, воно не по трейдингу. Навчання! Бом! Понятне діло. Наше навчання по крипті, воно не по трейдингу, через те, що перше там заробляють одиниці людей, друге, для людини без досвіду в цьому це просто слив бабок. І третє, щоб щось нормально там мати, це треба багато практики, багато досвіду, хоча б кілька років, щоб щось получалось в тому. Я так розумію, це він вже так класно одягнувся. Потім воно навчання не по тапалках, через те, що тапалки це перше нерентабельно. Тапалки все вже.
Нерентабельно. Нерентабельно – це коли ти інвестував $100, а заробив 20. А тапалки, вони ж безкоштовні. Друге, це дуже довго, як ти самі хамстери і тапсвапи, що більше як півроку я кляцав. Третє, ти не знаєш, то скам чи ні, чи щось получиш з того чи ні. І четверте, дуже малий дохід. От умовно, навіть той самий тапсвап я майже рік кляцав і дало 430 гривень. 430 гривень тапсвап дав мені. Ідіот. Це піздець. Вибрали навчання по промо-акціях, через те, що тут можна заробляти непогані бабки в промках, і це навчання підійде для любого. Тобто, як для новачка, для людини, яка навіть не знає, що таке крипта, нічого в тому не шає, так і для людини, яка трошки в цій темі вариться і так далі. Не знаю, раніше якось оці люди, які навчать тебе, як заробити гроші на крипті або там ще щось десь в якомусь невідомому тобі місці в інтернеті, вони хоча б удавали, що самі заробили на цьому. Вони там орендували машини, якісь квартири, це був, звичайно, такий самий фейк, але вони хоч, я думаю, що це і працювало. Ти не дивишся, такий самий молодий пацан, як ти, сидить в якійсь вже класній тачці, про яку ти бачив тільки там в кіно, умовно. І він тобі розповідає, що може тебе навчити так заробляти. А тут, я не знаю, про якісь поронних шортах якийсь чувак сидить, давайте вас навчу за гроші. Це і будуть ті гроші, які єдині він заробляє, купить собі поїсти. Мені просто цікаво ця спираль скаму, як довго вона буде ще закручуватись. От розумієте, все навколо, це, що нас оточує, воно все просякнуто скамом, так чи інакше. І це просто все швидше і швидше, і більше, і більше, і більше. І таке відчуття, що вже нічого нормального не залишилось. Вже зараз, якщо ти, я не знаю, вмієш там збирати, я не знаю, якісь роботів маленьких, там, і ти скажеш, я запускаю курс, як створити робота, вже буде це виглядати, наче ти хочеш кинути всіх людей. Так, а у нас... Дядя Жора, 742 тисячі читачів. Дядя Жора, головний дядя України, івент едженсі, ведучий, концерти, піар-реклама та люби життя кліп. Уф. Пам'ятай, щоб досягти успіху, не потрібно відволікатися на різні дрібниці. Сфокусуйся і сконцентруйся на одній задачі. І тоді ти... О, ніхуя, маніпулятики! На злобу дня. А в скільки років ви дізнались, що смужка на таблетках для того, щоб якщо хворий не захоче її ковтати, її можна було викруткою закрутити йому в сраку? Take the red pill. Німа! Мені вже багато років, а в мене й досі немає дівчини. Напевно, це все із-за дружини. Ага, кстати. Мені подобається, що дядя Жора, він таку широку палітру проблематик бере в своїх анекдотах. І от я, знаєте, перші два я пропустив, а третій все ж таки мене торкнувся. Завтра поїду до батьків і розкажу їм. Ну і наостанок. Біата Сабов блог. 9004 читача. Біата Сабов. Тячів блог. Тут цікаво, здорово та весело. Чекайте. Корисні поради на кожен день. Розумні методи для дому та побуту. Будьмо здорові. Що я знаю за цього блогера? Нічого не знаю, бо я так, звісно, в мене знову ж таки цілий день не було на це часу, я так мілком фу-фу-фу подивилася. Коротше, він і мільйонник, він, напевно, займається переглядами сторіз великих блогерів і обговорює їх публічно. Цим він заробив 1 400 000 підписників в YouTube, я завідую молча. І заробив там в інстаграмі у нього теж 800 з хером тисяч. Молодець, красавчик. Це про мене? Так приємно. А що, він мільйонник чи що? Це ти. Дякую, Олексій Дурнів, що звернув на мене увагу. Мені, звичайно, дуже приємно і, звичайно, я в шоці одночасно. Ну і, звичайно, приємно. Приємно, що люди звертають увагу, що вся моя діяльність все ж таки до чогось довело, чи доводить і мотивує. Так, і що? Ну, будь ласка.
Якщо ти теж завжди борешся з неприємним запахом з подмишками, Діма! Мені іноді здається, що вони проплачують ці місця. цей засіб буде остаточним рішенням для вас. Угу. Ну ми ж ніколи не стояли в стороні від сучасних інстаграм-трендів. Діма, ну у мене немає такої проблеми. Немає постійної боротьби з неприємним запахом. Це ти так думаєш. Для початку потрібно протерти один помідор на крупній терці. Діма, а мені потім на побачення йти, нічого? Що ти смієшся? Я боюсь порізатись. Якщо баланс шкіри не врегульований, це може викликати неприємний запах під мишками. В помідор добавте 1 чайну ложку харчової соди. Харчова сода, зв'яжіться з нами. Так, я би хотів. Сюди ж додаємо 1 чайну ложку 6% яблучного оцту. Коротше, коли я був маленький, в 90-х роках, ще не продавались газовані напої в пластикових пляшках. Або продавались, але коштували дуже дорого. І мама мене навчила робити газіровку. Ось так? Ось так. Береш лимонну кислоту, цукор, воду і соду. Все це замішуєш в стаканчику, і воно отак пузириться і так наче і гристе трошки. Нівія, зв'яжіться з нами. Сюди ж додаємо 1 сок лимону. Серйозно? Замість того, щоб антиперспірант купити? Діма! 1 сок лимону? Це як? Лимон, кстати, дуже круто відбілює підмишки, якщо вони потемнівші чи чорні. А ти ще не знав, що ти смієшся? Майкл Джексон вже ж натирався лимоном і побілів. Чорні? У мене чорні прям, і потемнівші, а в деяких частях чорні. Все добре перемішайте, щоб всі інгредієнти вирівнялись. Цей засіб має протизапальні та антизудні властивості. Допомагає при надмірному виділенні поту. Знаючи такий крутий лайфхак, ви завжди будете ефективно боротись від надмірної пітливості і можете вислати це другу, котрий має ті ж проблеми. Використовуйте і не забувайте, у мене ще 1000 гарних ідей. Воно щось дуже пекуче. Пахне лимоном. Зудні властивості. Допомагає при надмірному виділенні поту. Я пропоную тобі одну намастити, Ага. іншу ні, Ага. і потім скажеш. Діма, ну тут... Ні, ну просто уяви. Цим змащують піцу в Італії і підмишки в Тячівському районі. Ну, мені до лікаря йти. Ну, воно, до речі, так. А ну йди понюхай. Лимончиком? Ну, воно і нотки томатів, і лимон. О, єс! Блін, дійсно класно пахне. А темний. А у нас що, закінчили сторіс? Блін, мабуть. Ну що ж, тоді за традицією. Слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! Шановні! До зустрічі! Па-па!